Мої вітання. Сьогодні працюємо над темою лекції «Психологія вольових явищ». План лекції. Перше питання. Поняття про волю. Критерії волі. Друге питання. Вольові зусилля. Сила та слабкість волі. Третє питання. Вольові стани та властивості. Четверте питання. Розвиток волі. Та невеличкий бонус. Психологічний тест. А також трошки поговоримо про патологію волі. Отже, поняття про волю. Волю вважають основою характеру, її становим хребтом. Людина без волі нагадує автомобіль без двигуна. Усе начебто є і виглядає пристойно, але користі ніякої. Що ж таке воля? Дамо визначення. Воля – це здатність людини або співробітника вчиняти свідомі дії, які вимагають подолання зовнішніх і внутрішніх труднощів. Воля – це психічна функція, яка припускає регуляцію власної поведінки по відношенню до значимих для людини мотивів, гальмування інших мотивів або спонукань чи намірів, організацію дій, вчинків відповідно до свідомо поставлених цілей. Як ви побачили вже у визначенні, воля – це здатність. По-друге, воля – це свідомі дії. І по-третє, це дії щодо подолання зовнішніх та внутрішніх труднощів. На сьогодні традиційно виділяють дві функції волі. Це стимулююча функція. Вона виявляється через спрямування активності людини на подолання перешкод. Сюди відноситься самомотивація, самостимуляція, самопідбадьорення, стимулююча. І друга – це гальмівна функція волі. Вона працює як стримування особистістю небажаних проявів власної поведінки. Іноді важливо дуже вчасно зупинитися, не продовжувати вчиняти певні дії, гальмувати себе тощо. Критерії та ознаки волі. Існують 4 типи критеріїв волі. Ось ви тут бачите їх на слайді. В чому воля може проявлятися? Ну, по-перше, вона може проявлятися у вольових діях. Тобто діях, спрямованих на подолання певних перешкод і труднощів. Друге, вона може проявлятися у виборі мотивів і цілей. Тобто людина ставить перед собою цілі, мотивує себе, підтримує цю мотивацію, рухається до власних цілей, долаючи перешкоди. В цьому
вона також проявляється, і це другий критерій волі. Третє. В регуляції власних внутрішніх станів. Не завжди той стан, в якому ми можемо перебувати в цей час, буде сприяти нашому просуванню до мети. Для того, щоб наша діяльність була цілеспрямована, ефективна, ми повинні змінити цей стан, відрегулювати його, ввести себе в більш оптимальний для досягнення нашої мети. І четвертий критерій волі. Відповідно, він проявляється у вольових якостях і у вольових станах особистості. Ці стани і якості ми будемо розглядати трошки пізніше сьогодні. Серед ознак волі можна перерахувати наступні. Людина вчиняє додаткові зусилля для виконання вольового акту. В неї наявно продуманий план здійснення поведінкового акту. Людина концентрує посилену увагу до такої поведінки. Під час вольової поведінки у людини відсутнє безпосереднє задоволення, яке вона отримує в процесі і в результаті виконання такої дії. Вольові зусилля спрямовані не тільки на перемогу над обставинами, але і на перемогу над собою, на подолання самого себе. Ну і останнє – це свідоме подолання перешкод на шляху до мети. Свідоме. Які ж існують види перешкод, які ми долаємо під час вольової поведінки? Перешкоди можуть бути фізичними, які пов'язані із складністю, наприклад, дії певної. Або ж перешкоди пов'язані з новизною обстановки. Перешкодами можуть бути інші соціально задані дії, наприклад, підготовка до семінарської роботи, як умова подальшого відпочинку, в тому числі активного, гри в футбол, наприклад, волейбол, або заняття спортом, що, по суті, так само може бути проявом вольової поведінки. Перешкодами можуть бути наші внутрішні стани, втома, хвороба, емоційні переживання, стрес. Не дивлячись на такий стан, людина все одно мотивує себе вчинити цю соціально корисну дію, подолати негативний стан, який заважає цьому. Ну і ще одна перешкода – це конкуруючі мотиви і цілі. Ми робимо вибір на користь соціально корисної дії, але такої, що може на даний час не подобатися людині. І вона сумнівається у необхідності її вчинення. З чого складається вольова дія? Які елементи або етапи існують?
Структура вольової дії. Перше. Спочатку виникає спонукання до здійснення вольової дії. Потреба, мотив, інтерес. Часто таке спонукання забезпечує сама людина, по суті, це і є вольова поведінка. Друге. Людина уявляє мету, осмислює її. Тут включаються процеси мислення, уяви. Людина малює картинки того, до чого їй треба дійти, яку мету треба досягти. Вона подумки уявляє собі засоби, за допомогою яких вона здійснить цю дію і досягне власної мети. Наступним етапом або складовою вольової дії є намір здійснити цю вольову дію. Намір реалізується у вигляді ухвалення рішення, у вигляді побудови плану або наявності такого плану. Людина проявляє вольове зусилля, приймає вибір на користь здійснення такої поведінки, аналізує цей намір, долає внутрішній конфлікт. Наступним етапом є виконання прийнятого рішення. Людина безпосередньо здійснює дії, шляхом яких реалізує власну мету. І контроль виконаної дії, наскільки мета досягнення, аналіз, можливо, корекція дії наступної. Таким чином, існує 5 етапів вольової дії, яку ми реалізуємо і завдяки якій ми намагаємося здійснити соціально бажане, але, можливо, не зовсім цікаве завдання. Ми розуміємо, що треба, і це може бути корисним, коли ми до цього дійдемо і досягнемо нашої мети. Вольове зусилля. Сила волі проявляється в вольових зусиллях, вольових якостях та станах. Як я говорив, вольові якості та стани сьогодні трошки пізніше. А зараз про вольове зусилля. Що таке вольове зусилля? Це свідома і навмисна напруга фізичних та інтелектуальних сил людиною при подоланні нею перешкод на шляху до мети. На слайді ви бачите види вольових зусиль та ознаки вольового зусилля. Які ж існують види вольових зусиль? Вольові зусилля бувають при м'язових напругах, вольові зусилля пов'язані з подоланням стомлення або почуття втоми. Вольові зусилля при напрузі уваги. Вольові зусилля пов'язані з подоланням почуття страху. Вольові зусилля пов'язані з дотриманням режиму таємності, наприклад. Серед ознак вольового зусилля
варто виділити наступні. Перше. Людина відчуває внутрішнє напруження. Друге. Вона спрямовує увагу на виконувану дію. Третє. Виникає напруга м'язів, які не беруть участь безпосередньо в виконуванні дії. Четверте. Відбуваються вегетативні прояви, в тому числі і видимі, тобто здуття кровоносних судин, потовиділення на чолі, на долонях, почервоніння обличчя або навпаки збліднення. Це ознаки вольового зусилля, в чому проявляється сила волі. Але іноді людина може проявити і слабкість волі. Така слабкість волі може проявлятися, наприклад, в такому явищі, як прокрастинація. Прокрастинація. До слабкості волі поряд з прокрастинацією відносяться такі явища, як лінь, конформність, нерішучість, піддатливість впливам, абулія, віктимність. На деяких цих явищах ми зупинимося пізніше, а зараз трошки про прокрастинацію. Що це таке? Термін прокрастинація походить від двох латинських слів «про», що означає «далі», і «крастінус», тобто «належить до завтра». Прокрастинація позначає відкладання на потім, на завтра, важливих, але неприємних рішень або справ, при цьому замінивши їх менш складними та менш важливими. Прокрастинація – це вираження емоційної реакції на заплановані або необхідні справи, що пояснюється наявністю у людини низки суб'єктивних причин, нерішучості, страху невдачі, несхвалення з боку оточення, невпевненості в собі, перфекціонізму тощо. Існують деякі види прокрастинації. Перше – це щоденна або побутова, її ще називають прокрастинація, тобто відкладання домашніх справ, які повинні виконуватися регулярно. Друге – прокрастинація у прийнятті рішень, в тому числі незначних. Третє – невротична прокрастинація, тобто відкладання життєво важливих рішень, таких як, наприклад, вибір професії або ж створення сім'ї. Четверте – компульсивна прокрастинація, при якій у людині поєднуються два види прокрастинації – поведінкова і прокрастинація в прийнятті рішень. Існує так само відома у студентів академічна прокрастинація, тобто відкладання виконання навчальних завдань, підготовки до іспитів, підготовки до семінарів та практичних тощо.
Причини та наслідки прокрастинації. Причинами є неулюблена робота, нудна, неприємна справа, якою потрібно займатися, невміння розставляти пріоритети, відсутність навичок тайм-менеджменту, неясність головних життєвих цілей та смислів, власних спрямувань, невміння організувати себе і свій час, неорганізованість, відсутність мотивованості, мотивації, або ж невпевненість у власних силах, низька самооцінка, наслідками наявності прокрастинації є або може бути стрес, відчуття провини, втрата продуктивності, невдоволення навколишніх через невиконання власних зобов'язань. Відповідно, це може спонукати до виникнення конфліктних ситуацій, негативного ставлення керівника до співробітника. Боротися з цим явищем допомагають техніки розвитку волі. Ми будемо говорити про них сьогодні. Техніки управління часом. Ми будемо їх розглядати на практичних заняттях. Навички планування часу та навички вирішення або розв'язання певних життєвих проблем. Шлях для подолання прокрастинації і інших вад, пов'язаних з недоліком волі, є опанування прийомами самостимуляції вольового зусилля. Вольове зусилля, яке ми вже розглянули, виникає не спонтанно, мимоволі, а під впливом самостимуляції. Через самостимуляцію свідомість фахівця викликає вольове зусилля і дає їй команду, де, як і що йому треба зробити. Самостимуляція проявляється в різних формах залежно від індивідуального досвіду фахівця і характеру подоланих ним труднощів та перешкод. Можна виділити 4 форми самостимуляції. Перша – пряма самостимуляція у вигляді фраз, слів, вигуків. Наприклад, «зроби це». Непряма у вигляді образів, самонаказів. Можна уявити собі мету, яку ви вже досягли, уявити себе таким, хто досяг цієї мети, що корисного змінилося, що позитивного побачили або побачите в собі. Це так само може стимулювати. Абстрактно, у вигляді різних думок, виражених у внутрішній мові. І комбіновано, одночасне або почергове застосування зазначених вище форм самостимуляції. До конкретних прийомів самостимуляції відносяться наступні. Самонакази. Наприклад, починай діяти. Самопереконання.
переконання себе в тому, чому ця дія для вас може бути корисною, що вона вам дасть, що ви виграєте. Самосхвалення. Наприклад, молодець, ти зробив це. Уявлення емоційно позитивно пережитих ситуацій. Спогади про свої минулі успіхи. Приклади інших людей, пригадування цих прикладів. Актуалізація почуття боргу. Почуття власного достоїнства і гідності. Почуття сорому так само може самостимулювати вольову діяльність. Пробудження самолюбства тощо. Вольові стани. В кожному конкретному випадку вольова регуляція діяльності і поведінки проявляється через вольові стани. Однак вольовий стан не тотожний волі та вольовим якостям. Тому що вольовий стан може іноді переживатися людьми, які мають слабкість волі, безвільні. Вольові стани – це клас психічних, тимчасових станів, які є оптимальними внутрішніми умовами, що сприяють подоланню людиною труднощів та перешкод. Вольові стани в діяльності стають предметом усвідомлення, осмислення, коли говорять, що співробітник осмілів, розхрабрився, наважився, мобілізувався, прийняв рішення. Можна говорити про стани відваги, рішучості, бойового збудження, так само, як і про стани зосередженості, змобілізованості, мобілізаційної або психологічної готовності, пильності, що відображує готовність реагувати на очікувані стимули і пов'язані з організацією уваги. Виділяють такі стани, як відвага, хоробрість, здатність зважити і ризикнути, готовність до дій, готовність вирішувати і впроваджувати ці рішення в життя, бойове збудження, свідома активність в небезпечних умовах, зосередження, концентрація уваги на чомусь, змобілізованість, готовність виявити максимум вольових зусиль, стриманість, розумний контроль над поведінкою, пильність, готовність реагувати на небезпеку. А тепер трохи більш детально про вольові стани. Стан мобілізаційної готовності. Залежно від обставин, фахівець може по-різному мобілізувати наявні в нього резервні можливості. Фахівці виділяють 4 рівні мобілізаційної готовності або змобілізованості. Перший рівень – це включення захисних резервів у відповідь на екстремальні ситуації, що викликає збудження симпатоадреналової системи організму. Другий рівень – це максимальна мобілізованість, що проявляється у звичайній ситуації за допомогою вольового зусилля. Третій і четвертий рівні відповідають змобілізованості, яка досягається без особливих вольових зусиль. Стан змобілізованості або готовності характеризується як досить стійкий, що триває від декількох годин до декількох днів. Він відображує готовність виявити максимум вольових зусиль
не допустивши розвитку несприятливого емоційного стану, направляє свідомість не на переживання значимості майбутніх вчинків і очікування успіху, а на контроль, максимальний самоконтроль власних дій. Своєрідною формою мобілізованості при небезпеці можна вважати і стан бойового збудження. Це емоційно позитивний стан, який пов'язаний з активною свідомою діяльністю в моменти небезпеки. До станів, що характеризують змобілізованість, можна віднести і зібраність, уважність, зосередженість. Стан зосередженості – це вольовий стан, пов'язаний з довільною концентрацією уваги на процесі діяльності. Концентрована, довільна увага забезпечує ефективність сприймання, запам'ятовування, обмірковування, швидкість реагування на сигнали небезпеки, якісний контроль за діями тощо. Незібраність, неуважність є станом протилежним змобілізованості, як нездатність фахівця за допомогою вольового зусилля мобілізуватися, зосередитися. При націленості на рішення того або іншого завдання незібраність проявляється в надлишкових непотрібних рухах, в погляді, що бігає, іноді відстороненому погляді, у швидкій переключаємості до всього, що відбувається навколо і не має відношення до здійснюваної діяльності, у зайвій балакучості, у міміці, яка не відповідає ситуації, посмішки, переморгування з навколишніми, гримаси. Вираження обличчя при цьому свідчить про те, що думки і почуття людини перебувають в хаотичному стані. В результаті постійного тренування уваги з'являється така вольова характеристика особистості, як стан, як уважність, що проявляється постійно і в різноманітних ситуаціях. Уважність є передумовою прояву свідомої дисциплінованості. Уважність можна розглядати як рису особистості, але в даному контексті ми розглядаємо її як стан зосередженості. Стан рішучості. Цей стан є специфічним для всіх вольових актів. В терміні рішучість підкреслюється готовність до дії. Цей стан може бути коротким або більш тривалим, але значний час він тривати не може. Розуміючи стан рішучості як готовність, варто усвідомити, що це готовність не до швидкого ухвалення рішення, а готовність почати здійснювати ухвалення рішення. Ініціювати дію при наявності ризику, у випадку можливості неприємних наслідків. Таким чином, цей стан виникає одночасно з ухваленням рішення, а не до нього. Якщо співробітник не впевнений в успіху, він може переходити у свою протилежність – нерішучість. Стан стриманості. Стриманість – це психічний стан, при якому поведінка підкоряється розумному контролю. У стриманості є також елемент терпіння, але це не те терпіння, що проявляється при фізичному зусиллі або при затримці подиху. Це стан вольової напруги, що стримує спонукання, які з'являються при виникненні певних емоційних станів – радості, злості, гніву. Стриманість може бути вираженням самодисципліни, вихованості співробітника, а з іншого боку може відображувати і його боягузтво. В кожному разі це вольовий стан, тому що він пов'язаний з придушенням виниклої потреби за допомогою вольового
зусилля. Вольові якості особистості. До вольових якостей особистості відносяться наступні: цілеспрямованість, рішучість, наполегливість, витримка, самостійність, ініціативність, сміливість. Тепер більш детально про них. Цілеспрямованість. Це вольова риса особистості, яка обумовлена вміннями ставити і досягати суспільно значимих цілей. Це здатність підпорядковувати свою поведінку поставленим цілям. Цілеспрямований співробітник має ясні і конкретні цілі, і нерідко він одержимий у роботі і працює по 12-16 годин на добу. Рішучість. Це вміння співробітника швидко і продумано вибрати мету і визначити способи її досягнення. Рішучий співробітник здатний у потрібний момент відкинути всі коливання і сумніви і твердо зупинитися на конкретній меті і вибрати також засіб її реалізації. Рішучість – це вміння приймати і впроваджувати в діяльність швидкі, обґрунтовані та виважені рішення. Наполегливість. Овідій писав: крапля довбає камінь не силою, а частим падінням. Наполегливість – це вольова риса або властивість чи якість, що є синонімами, яка проявляється в здатності тривалий час спрямовувати і контролювати поведінку відповідно до наміченої мети. Наполегливий співробітник не зупиняється перед невдачами, не піддається виниклому почуттю сумніву, докорам, а знову і знову мобілізує свої фізичні і психічні сили для виконання і досягнення поставленої мети. Наполегливість – це показник вміння мобілізувати свої сили та можливості для переборення труднощів. Наполегливі люди схильні до тривалого напруження вольової енергії. Витримка – це вольова властивість особистості, що відображується в здатності стримувати фізичні і психічні прояви, учинки, емоції, які заважають досягненню мети. Витримка особливо необхідна в складних, екстремальних умовах, які загрожують здоров'ю і життю співробітника, його честі, достоїнству, гідності тощо. Витримка – це вміння стримувати свої дії, почуття, думки, які можуть завадити досягненню поставленої мети. Витримка – це вміння володіти собою, не дозволяти впливати на себе зовнішнім обставинам, різноманітним спокусам та неприємностям. Самостійність. Самостійність являє собою вольову властивість особистості, яка виражена в умінні за власною ініціативою ставити мету та знаходити способи її досягнення. Самостійний співробітник не чекає вказівок від інших, не сподівається на підказки, а сам приймає рішення і реалізує їх на практиці. Ініціативність. If you don't take a chance, you don't stand a chance. Якщо ви не берете ініціативу,
ви залишаєтесь без шансів. Ініціативність – це вміння творчо працювати, вибираючи напрямок дій та вчинки на свій розсуд. Ініціативний співробітник – це гнучка і активна людина, яка уникає шаблонів мислення та поведінки. Це людина, яка здатна знайти найкращі шляхи та засоби для виконання поставлених перед нею завдань. Сміливість – це коли тільки ти знаєш, як тобі страшно. Сміливість – це уміння долати стан страху. Сміливість не просто відсутність страху, а навпаки, це здатність діяти, незважаючи на те, що боїшся. Сміливий співробітник, безумовно, теж відчуває стан страху, але він не дозволяє страху переважати. Сміливі співробітники визнають, приймають і справляються зі своїм станом страху. Тренування та розвиток волі. У тренуванні волі найголовніше – це не втрачати настрою, бажання, мотивації стати вольовою, психологічно стійкою та сильною людиною. Зрозуміло, що будуть численні зриви, буде настрій припинити роботу, боротьбу, лінь буде брати верх. Це нормальний процес. Навіть якщо ви зробили тільки пару зусиль, вольових дій, це вже великий крок вперед. Розвиток волі має дві складові. Перше – мета, ви повинні її розуміти і усвідомлювати. І друге – це зусилля для досягнення цієї мети. Тому дуже важлива саме ваша мотивація, пояснення собі причин, усвідомлення цих причин, за якими ви прагнете зміцнити свою волю. А тепер до вправ. Перше. Знайди свою волю. Тут мета зрозуміти, що таке вольове зусилля і як легко при бажанні можна виявити волю. Придумайте собі будь-яке легке завдання. Наприклад, ранком зробити зарядку, скласти власні речі, ввечері попрати щонебудь. Виконуйте це 2 тижні. Друге. Зрозумій, що таке воля. Тут потрібно вибрати будь-яку зручну або доступну гру, в яку ви будете грати певний час. Тут важливо навчитися зупинятись після гри, коли ще цікаво пограти було б. Після викурених 2 або 3 цигарок, після випитих 2-3 маленьких чарок, після вечері не наїдатися тістечками. Виконуйте це 2 тижні. Третє. Твоя воля контролює твій режим сну і пильнування. Намагайтеся лягати спати за розкладом. 10 годин, 22 години, плюс-мінус півгодини. Намагайтеся спати не менше 8 годин. Можна 7, але не більше 9. Виконуйте це 1 рік. Четверте. Твоя воля контролює твій режим роботи і відпочинку. Робіть перерви в роботі, перерви в заняттях, перерви в сидінні за комп'ютером. Попрацювали кожні 45-50 хвилин. Зробіть перерву на 5, 10, 15 хвилин. Виконуйте це місяць. Наступне.
Твоя воля контролює спілкування. Коли ви спілкуєтеся з ким-небудь, намагайтеся контролювати свої емоції і слова. Продумайте тактику і лінію поведінки під час спілкування. Намагайтеся представляти, як ви виглядаєте збоку. Звертайте увагу, які у вас виникають емоції під час спілкування. Так само навчіться зупинятися, коли виникає сильне бажання що-небудь сказати. Виконуйте це протягом місяця. Наступне. Твоя воля контролює приймання їжі. Контролюйте себе під час їжі. Їжте якомога повільніше. Не наїдайтеся досита. Припиняйте їсти після вгамування почуття першого голоду. Не їжте механічно, коли працюєте, коли сидите за комп'ютером або дивитеся телевізор. Ви псуєте собі настрій, механізм травлення і фігуру. Під час їжі намагайтеся відчувати смак їжі. Виконуйте це якомога довше. 7. Твоя воля контролює твоє житлове та професійне середовище. Тримайте робоче місце, письмовий стіл, кімнату, квартиру в порядку весь час. Очищайте, упорядковуйте, розкладайте вчасно речі, предмети. Виконуйте це все життя. Наступне. Твоя воля планує і контролює твою діяльність і життєдіяльність. Плануйте свою щоденну діяльність, організуйте час свого життя за допомогою тайм-менеджменту. Зробіть письмовий на папері або в електронному вигляді графік, план, розпорядок свого дня, включаючи всі покупки в магазині, тренування, роботу за комп'ютером, їжу тощо. Наступне. Твоя воля припиняє твою лінь і прокрастинацію. Можливо, є деякі дії по квартирі, по хаті, які ви лінуєтеся виконувати. Заправляти або збирати постіль, сходити в магазин за продуктами, мити посуд, виносити сміття, мити підлогу. В той момент, коли ви раптом піймали себе на тому, що вам не хочеться, лінь що-небудь робити, ви повинні зробити зусилля і свідомо, довільно, навмисно виконати цю дію. Тренуйте це 2 рази на тиждень протягом місяця. 10. Твоя воля зміцнює твій організм. Це нарешті самий складний, але і найефективніший спосіб тренування волі. Щоденне фізичне тренування, закалка. Робіть це максимально довше. І на кінець 11, останнє. Твоя воля управляє твоєю психікою за допомогою усвідомленості, довільності, постановки мети, саморегуляції, що дозволяє рухатися тобі до своєї мети, долаючи перешкоди та труднощі. Ну і певні рекомендації щодо розвитку вольових якостей, в додаток до того, що вже сказано. Перше. Тренування розпочинайте з подолання порівняно нескладних труднощів. Працюйте над цим систематично. Друге. Долайте труднощі для досягнення певної мети. Третє. Домагайтеся виконання прийнятих рішень. Четверте.
Проявляйте розумну ініціативу, спрямовану на досягнення позитивного результату. 5. Поставивши перед собою досягнення мети в далекій перспективі, виділіть близькі плани, розв'яжіть часткові завдання, в результаті яких будуть створені умови для досягнення кінцевої мети. Недостатня емоційна та вольова підготовка фахівця, невміння регулювати та коригувати власні емоційні та вольові стани може призвести до серйозних негативних наслідків як для діяльності, так і для психічного і фізичного здоров'я співробітника. Крім цього, тривале професійне навантаження може бути причиною особистісної деформації і вплинути на підвищену плинність кадрів. Все це вказує на необхідність опанування методами емоційної і вольової підготовки, методами та прийомами тренування та розвитку вольових якостей. Психопатологія волі. Існує таке явище, як абулія. Від грецької «а» – це негативна частина, абулі – це воля, тобто в даному випадку це значить відсутність волі. Абулія. Абулія – це порушення волі, часткова чи повна відсутність бажань і спонукань до дії. Абулія може бути вродженою при тяжких випадках олігофренії, або ж як унаслідок вольового зниження при певних психічних захворюваннях, при депресіях, станах ступору, органічних ушкодженнях головного мозку, шизофренії, певних формах наркоманії. Абулія характерна для людей середнього віку і проявляється апатією до життя. Люди, які страждають на абулію, не здатні до активних дій та прийняття рішень. Ступінь абулії може коливатися від легких проявів до повністю пригніченого стану. Прояви абулії мають відношення до труднощів у здійсненні усвідомлених та цілеспрямованих рухів, до неадекватних мимовільних рухів, тривалого часу аналізу запитання, яке задають людині, та пошуку відповіді на це запитання, пасивності різного рівня, скорочення реакції емоційного характеру, тобто емоційної реакції, зменшення кількості контактів і стосунків, втрати інтересу до справ, які раніше захоплювали. Основна ознака абулії – байдужість до своєї зовнішності. Наприклад, людина може протягом кількох тижнів не прати, носити один і той самий одяг або місяцями не чистити зуби. Ще два цікавих явища психопатології волі – це гіпербулія і гіпобулія. Гіпербулія – це патологічне прагнення до діяльності, може бути загальним або частковим. Загальна гіпербулія виявляється у стані маніакального збудження. Часткова гіпербулія виявляється посиленням діяльності в одній із сфер, наприклад, гіперсексуальність, надмірний сексуальний потяг, що набуває характеру домінанти у чоловіків, сатеріазіс, або у жінок, німфоманія. Булімія – ненажерливість, патологічно підвищений апетит так само відноситься до гіпербулії. Гіпобулія – хворобливе зниження спонукань до діяльності, небажання діяти при збереженні нормального стану рухового апарату. Зустрічається в клініці шизофренії, черепно-мозкових травм, депресії, астенічних розладів. І, на кінець, парабулія. Проявляється порушеннями поведінки,
Поведінка імпульсивна, неадекватна, неправильна, обумовлена порушенням мотивації внаслідок патології мислення, маячення, розладів сприймання. Параболії, як правило, представлені різними кататонічними симптомами, такими як ступор, загальна рухова загальмованість, зацепеніння, супроводжується втратою будь-якого контакту з оточуючими. Мутизм, втрата мовного контакту з оточуючими за збереження мовного апарату, невмотивована відмова від говоріння. Негативізм, безглузда протидія, невмотивована відмова від виконання будь-яких дій, іноді у формі протилежної дії, так званий активний негативізм. Стереотипи, постійне, одноманітне, монотонне повторення будь-якої дії, рухові стереотипи, або ритмічне, монотонне повторення будь-якого слова, словосполучення, іноді безглузда назва подібних до звучання фраз, слів, мовні стереотипи, вербігерації, ще їх називають. Пасивна підпорядкованість. Людина неспроможна протистояти наказам оточуючих і повністю їх виконує, незалежно від їх змісту. Ехопраксія або ехопраксія – повністю повторювані дії іншої людини. Ехолалія – повторення повністю чи частково мови оточуючих, питань, що поставлені людині. Вона відповідає повторенням питання чи останніх слів цього питання. І на кінець каталепсія, воскова гнучкість її ще називають, проявляється у підвищенні м'язового тонусу. Цей феномен розвивається поступово, починаючи з м'язів шиї, плечей і потім охоплює все тіло. Внаслідок чого тіло тривалий час може зберігати надане йому положення, навіть якщо поза вкрай незручна. Людина не робить ніяких рухів, але не пручається змінам його пози і застигає у ній надовго. А тепер бонус. Тест «Перевірте свою силу волі». Цей тест ви виконаєте самостійно. Для цього зупините відео, уважно прочитаєте інструкцію, дасте відповіді відповідно до шкали, яка є в інструкції, на кожне з 15 питань цього опитувальника. Потім перейдете до наступного слайду, зупините відео і прочитаєте свій результат. А ми на цьому закінчуємо. Бажаю вам здоров'я, волі і на все добре.